Криштіану Роналду вп'яте став найкращим футболістом світу за версією FIFA. Цього року Роналду у складі мадридського Реалу виграв Лігу чемпіонів, чемпіонат Іспанії, Суперкубок УЄФА та Суперкубок Іспанії. Нападник збірної Португалії обійшов інших футбольних зірок – Ліонеля Мессі та Неймара. Свої голоси за Роналду віддали представники України, наставник української збірної Андрій Шевченко та її капітан Андрій П'ятов. Я хочу знову виграти Лігу чемпіонів. Робитиму все можливе для перемоги. А щодо власних рекордів, викладуся на всі 100, як завжди. І час покаже. Я нетерпляче чекаю на новий сезон.